Доброго вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Прем'єр-міністр Микола Азаров зустрівся із представниками Федерації роботодавців України. Голова обласної ради Олексій Кайда на сьогоднішній сесії склав повноваження. Нового голову облради поки що не обрали. Блаженніший Любомир Гузар спілкувався із молоддю Тернополя. У Тернопільському драмтеатрі з 4 по 8 грудня пройде 10-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Прем'єр-міністр Микола Азаров провів зустріч із представниками Федерації роботодавців України. Він повідомив, що Україна зараз домовляється зі Світовою організацією торгівлі про перегляд умов приєднання. СОТ надасть Україні більш вигідні умови. Також розповів про результати зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Звісно, для нас саме головна задача – це створити благоприятний клімат в країні інвестиційний. Благоприятность с точки зрения работы наших промышленных предприятий. Именно этому посвящена деятельность и президента, и правительства. Мы сейчас вот проводим такие настойчивые переговоры с Российской Федерацией. Я вчера был в Москве с тем, чтобы урегулировать вопросы наших взаимоотношений. Они многоплановые, это не только газ, это и, например, трубы. Вопросы, связанные с утилизационным сбором, например, целый ряд других вопросов. Ну, я считаю, что вчера мы достигли определенного взаимопонимания и будем дальше двигаться. Ну, за этот год, как позитив, я могу отметить продвижение Украины в рейтингах во многих. Вот, причем сразу на там позиции, скажем, есть и 12 позиций, есть и 50 позиций, есть и несколько позиций. Но в целом ясно, что страна в этом плане движется в правильном направлении. Но дело не в рейтингах, а дело в том, скажем, реальном ощущении бизнеса. Меняется ли реально отношение, скажем, фискальных органов, правоохранительных органов. И каким образом мы можем эту ситуацию улучшить. Последнее, на что я хотел обратить внимание, мы работаем, конечно, в сложной экономической ситуации. Это абсолютно очевидно. Вот. И та рецессия, которая проходит в странах Европы, отражается на нашем торговом обороте, вот, на наших валютных резервах. И, конечно, для нас задача активизировать как экспорт, так и развитие внутреннего рынка. Майже рік тому у Києві на установчій конференції було створено українську національну платформу Форуму суспільства Східного партнерства. Така структура покликана надати можливість громадським організаціям, перш за все, обмінюватися досвідом та знаннями, а також реалізовувати програми східних країн-партнерів. Організатори та учасники на щорічній конференції підбивали підсумки плідної роботи. Про це у наступному сюжеті. Наблизити українців до Європейського Союзу – мета створення української національної платформи. Організація має допомогти приєднатися до діалогу з країнами Європи. На думку експертів, платформа дозволяє сподіватися не більше, ніж просто участь у подібних форматах. Громадські організації-учасники можуть особисто формувати порядки денні та пропонувати свої ініціативи. Це успішний приклад роботи по тим питанням, які нас об'єднують. Маю сказати, що пам'ятаю, абсолютно недавно наші українські неурядові організації провели певну роботу в Європарламенті, в столицях ЄС, відносно питань по візових бар'єрах, які існують. І це, до речі, нам також допомагає в прийнятті цих рішень, прискорених рішень, які в тому числі приймаються як з української сторони, так і з європейської сторони. На думку Валерія Хорошковського, угоду про зону вільної торгівлі можуть підписати вже у другій половині 2013 року, завдяки чому вирішиться проблема візового режиму з європейськими країнами. Що ж до вступу в Митний Союз, віце-прем'єр вважає це питання поза законом, адже в національному законодавстві чітко визначена європейська перспектива України. Натомість Європа закликає Україну дотримуватись своїх умов для вступу до Євросоюзу. Угода про асоціацію і законодавчі обов'язки з обох сторін мають
мають бути не лише підписані, а й впроваджені. І необхідно, щоб роками працювали ці підходи, щоб потім можна було перейти до наступного кроку інтеграції. Саме тому це запит з європейського боку, що ми хочемо бачити не лише декларації, але й імплементацію певних структур, які допоможуть нам не відступати потім від тих обов'язків, які ми узгодимо. Так, угода про асоціацію може бути підписана, і вона могла би бути підписана вже давно, якби не внутрішні українські обставини. Саме внутрішні українські обставини, а не опоненти в Україні і за межами, є головною перешкодою на шляху підписання угоди про асоціацію. Майже за рік роботи Національна платформа взяла участь у роботі Євромістечка під час Євро-2012, а також організувала дебати в Україні в рамках Днів Європи. В свою чергу громадські організації-учасники активно залучались до співпраці під час парламентських виборів в Україні та допомагали у підготовці угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Організатори запевняють, платформу необхідно залишити відкритою та давати можливість долучатися громадським організаціям, у яких є потенціал, досвід та бажання. І до новин краю. Голова обласної ради Олексій Кайда на сьогоднішній сесії склав повноваження. Оскільки на цьогорічних виборах до Верховної Ради його обрано народним депутатом по мажоритарному округу. На посаду нового голови облради було запропоновано кандидатуру Василя Хомінця. Проте за нього не проголосувала необхідна кількість депутатів. Ще у статусі голови обласної ради Олексій Кайда відкрив сесію. Запропонував внести до порядку денного два питання – про внесення змін до обласного бюджету на 2012 рік, про звернення депутатів обласної ради до президента України, Верховної ради, Кабінету міністрів щодо збереження 11-ї окремої гвардійської артилерійської бригади. Також Олексій Кайда підбив підсумки діяльності очолюваного ним упродовж 3 років та 8 місяців найвищого представницького органу в області. Я прийшов, не маючи бізнесу, і йду, не маючи бізнесу. Я є політик. Я звик займатися політикою вже протягом 20 років. Я йду для того, щоб писати закони, щоб лобіювати інтереси Тернополя і Тернопільщини, а не власного бізнесу, якого врешті-решті немає. Я пишаюся тим, що за 3,5 роки не було жодного корупційного скандалу, в які би було замішане або керівництво обласної ради, або обласна рада. Перше питання порядку денного – дострокове складання повноважень голови обласної ради Олексія Кайди – депутати підтримали. За це проголосувало 80 обранців. Уповноважений представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Сиротюк на посаду нового голови обласної ради запропонував свого однопартійця Василя Хомінця. За регламентом кандидат мав короткий виступ. Свої діяльності керувався, керуюсь і буду керуватися виключно інтересами депутатського корпусу, громадськості і соціальними, економічними, національними інтересами Тернопільської області, цілому і кожного її жителя, зокрема. Гарантую власну чесність, принциповість і відстоювання інтересів. Про перші кроки на посаді голови Василя Хомінця запитував уповноважений представник фракції партії регіонів Павло Федик і заявив, що фракція участі у голосуванні не братиме. Перед тим, як вибирати людину, треба узгодити позиції, а не спочатку вибирати людину, а потім узгоджувати позиції. І тому хотілося б почути у виступі претендента від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» спочатку ті позиції, з яких він виходив, ті моменти, на яких повинна була розвиватися Тернопільська обласна рада. Закликали депутатський корпус проголосувати за кандидатуру Василя Хомінця, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леонід Бицюра, представник Української народної партії Володимир Болєщук. Сьогодні визначальна подія для Тернопільської області. Сьогодні мусить бути прийнято рішення по голові Тернопільської обласної ради, який очолить процес не просто політичних обов'язків, а й економічний, оскільки зараз відбувається підготовка до формування обласного бюджету, підготовка до програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільської області на наступний рік. Ми підписали угоду про співпрацю між трьома фракціями, фракція «Наша Україна», «Свобода», «Української народної партії». Ми, звичайно, закликаємо депутатів інших фракцій приєднуватися до нашої угоди для того, щоб ми дійсно могли працювати на благо нашої області всім складом обласної ради.
Після невеликої перерви голова лічильної комісії Михайло Тимошик зачитав результати голосування. Участь у голосуванні взяло 68 депутатів. Із них підтримали кандидатуру Василя Хомінця 57, не підтримали 11. Таким чином, голову обласної ради обрати не вдалося. Депутати також прийняли рішення щодо внесення змін до обласного бюджету на 2012 рік. Питання про звернення депутатів обласної ради до президента України, Верховної ради, Кабінету міністрів щодо збереження 11-ї окремої артилерійської бригади перенесено на наступне пленарне засідання. Блаженніший Любомир Гузар спілкувався із молоддю Тернополя. Тема «Через терни до зірок. Патріарх Йосиф Сліпий. Людина правди і віри». Зустріч організувало молодіжне товариство «Обнова», яке цьогоріч відзначає своє 15-ліття. Його засновником був патріарх Йосиф Сліпий. Любомир Гузар – учень і послідовник Йосифа Сліпого. Блаженніший зазначив, що завжди радо зустрічається із молоддю, переймається її проблемами. Присутніх цікавили питання пошуку себе, Бога у житті і щастя, якого прагне кожна людина. Блаженніший Любомир поділився власними думками і спогадами, які, до речі, він планує записати. Що я хочу написати? Що впродовж того мого життя, а то вже буде 80 років, що Господь Бог мені дав? І що я з тим зробив? І в тому полягає моє щастя. Щастя – це внутрішній спокій, переконання, що Бог тебе любить, зазначив блаженніший Любомир. А релігія – це не що інше, як наша зустріч із Богом. На запитання про чутки щодо близького кінця світу він відповів. Нащо кожному купити собі щирничок і свічку? Може здадуть, не знаю. Я би тим не переймався, я не буду купувати. Отже, є дві можливості. Або попасти в паніку, і кінець світу. Що кінчить? І, Боже, мене, що тут буде кінець світу? А другий, хитріший, каже, та то ще тільки місяць. Радіємо, робимо, що хочемо, тільки один місяць. В кожному разі, я раджу не перейматися. То вже, дайте, то періодично та справа приходить. І Господь Бог, коли буде на той час, закінчить існування людського роду на землі. Зал Тернопільського національного економічного університету був переповненим. Серед присутніх не лише молодь. Блаженніший Любомир дуже мудрий і такі потрібні слова говорив для всіх нас, для людей. Люди просто не задумуються часто, а в тому заключається сенс життя. Ми дуже довго чекали цієї події, ми готувалися, і нам дуже приємно, що прийшло дуже багато людей. І взагалі атмосфера була надзвичайно чудова. Ми хотіли слухати, навіть не помітили, як пройшло цих півтора години. Дуже раді, запрошуємо інших студентів до нашого товариства і продовжувати обновлятися в Христі. На завершення блаженніший поблагословив наш канал, а також його глядачів. Нехай Бог благословить вам і вам, і вашим глядачам, всього найкращого бажаю. А молоді він побажав. Навчитися працювати, серйозно ставитися до життя, працювати. У листопаді цьогоріч минає 79-та річниця Голодомору в Україні. Пам'ять загиблих у цій жахливій трагедії нашого народу вшанували відкриттям оновленої експозиції «Голодомори в Україні» у Тернопільському історико-меморіальному музеї політв'язнів. Експозицію, присвячену Голодоморам 1932 і 1946 років, започаткували ще минулоріч завдяки допомозі влади і спонсорів. Цього року виставку оновили. І її вже побачили відвідувачі нашої області, а також Київської та Кіровоградської. Задумка була в мене давно, враховуючи цю складову клітку і те, що пережив наш народ,
практично це Голгофа українського народу, і так я і назвав цю експозицію. Цьогоріч виставку доповнили унікальним експонатом – жіночим браслетом із дорогоцінного металу, який музею передала спілка української молоді в Україні. Його цінність ще й символічна. Під час Голодомору 1946 року селяни зі Східної України обміняли прикрасу на харчі у селі Заздрість Теребовлянського району. Це якби... Ну, кусочок такої пам'яті конкретної, до якої доторкалися і ті люди. І на цьому браслеті, я думаю, що єднається Схід і Захід. Немає ворожнечі між українцями, немає окремих якихось східних українців, західних українців. Є один, єдиний український народ. У нас навіть виникла спочатку ідея зробити просто виставку одного експонату, як практика європейських музеїв. Говорить, це, власне, експонат-браслет, ювелірна прикраса, який обмінювався в час голоду 46-47 років на харчі. Також експозиція наша доповнена картою про розвиток Голодомору на території України, ну, тобто, власне, Голодомору 32-33. Ще один цікавий експонат, який проливає світло на історичну правду – лист звернення унівців до селян, щоб ті допомагали братам зі Сходу. Також представлено стенди із текстовою і фотоінформацією про Голодомор, підготовлені співробітниками музею за участю головного художника обласного академічного театру актора і ляльки Володимира Якубовського. Кожен житель України зробить висновки з нашої історії. Ми повинні її пам'ятати, ми повинні відкривати правду історичних подій. І знання цієї історії, висновки з неї, я думаю, що будуть робити завжди те, через що прийшлося пройти Україні, воно не повториться. Експозиція постійно діюча, і відвідати її можна у будь-який час. 24 листопада – День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. З ініціативи спілки української молоді в Україні з 7 години 23 листопада до 16 години 24 листопада триватиме акція «Сопричастя», яка передбачає 33-годинний піст, добру справу та спільну молитву. Поминальна акція «Запали свічку» відбудеться завтра на Театральній площі о 15:30. Тернопільське державне телебачення транслюватиме її у прямому ефірі. Спочатку підприємцям було байдуже, потім її боялися, тепер ставляться з повагою і йдуть туди за порадою. Ставлення до Державної податкової служби змінилося, і в цьому є заслуга маленьких краян, які брали участь у конкурсі «Податки очима дітей». Як дитина може вплинути на свідомість підприємця – в сюжеті Валентини Павлишин. Юлія Бадуліна створила вимпел, яким нагороджуватиме підпільних підприємців. Вони мають виправитися, бо зрозуміють, що на них чекає. Я зобразила бабусю і дідуся. Спочатку, в молодості, коли вони були ще молодими, вони не сплачували податки. Вони собі збирали все і зовсім не платили податки. Але коли прийшла старість, то вони вже почали задумуватись над цим. Як ви бачите, в них розбите корито, вони не мають грошей, щоб його купити. І навіть кури, які я там зобразила, вони ще не славляться своїм розумом, звичайно, шкури. Вони з них сміються. Учасники двох вікових категорій – 9-12 років та 13-15 років – змагалися за трьома напрямами – художні твори, твори декоративно-прикладного мистецтва, літературні твори. Щирість і уява дітей не залишають байдужими. Ось яким Уляна Гнатюк уявляє ідеальний світ, де усі підприємці свідомі і сплачують податки. Бюджет поповнювали всі, хоч були можливості в декого малі, хто джерело туди справляв, хто ріки до водойми скерував, а хто лише краплиночку роси туди з мегледви донести. Та гармонія усім внескам була рада. В обласному етапі конкурсу призових місць було 19, відзначили 27 конкурсантів. Усі вони отримали традиційні подарунки, які називають податковими миколайчиками. 10-й раз ми відмічаємо, підводимо результати конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». Начебто ми тільки недавно починали цей конкурс, але вже пройшли роки, вже 10 років збігло. І нам дуже приємно, що цей конкурс приносить свої результати позитивні. У журі працювали 12 спеціалістів різних галузей. Не просто оцінювати дитячу творчість. Серйозні були суперечки, точилися стосовно тої чи іншої роботи. Інколи мені, як
фахівцю треба було доводити тим людям, які не є фахівці, що це краще, а це трошечки не так. І мені було, чесно кажучи, приємно працювати з тими нефахівцями. Дуже от була жива, гарна, чудова дискусія. І я такий вже древній член журі, а оцей оновлений склад журі, він додав ще більшого такого поштовху до соціальної справедливості, що тут ніхто нікому не підсуджує. Пишіть самі, і нехай вам дорослі не допомагають. Тому що те, що вони допомагають, вони фактично вам шкодять. Тому що Київ має теж своє бачення, і вони вміють розрізнити, де є думка дитини. На жаль, на всеукраїнському етапі конкурсу тернополяни не отримали нагород. Найважливіше, що діти ліпше, ніж дорослі, усвідомлюють суть податків і те, що сплачувати їх важливо. Сподіваємося, що вони виростуть свідомими громадянами. У Гусятині закрили єдиний у райцентрі дитячий садочок. Роботу дошкільного закладу припинили на період реконструкції покрівлі. Тому тепер понад 270 малюків змушені відвідувати дитячі садочки у сусідніх селах або залишатися вдома. Ясла, садочок, дзвіночок у Гусятині закрили ще у серпні. Комісія у складі представників різних інстанцій прийшла до висновку, що заклад потребує ремонту, оскільки тут грибок і цвіль. Згоду про закриття садочку дала сесія районної ради та постанова головного санітарного лікаря Гусятинського району. Ми вже зверталися в селищну раду, в районну держадміністрацію про те, що цього року постане питання про будівництво, про реконструкцію плоского даху на Шатровій. Перебуваючи у нас на святкуванні, з одного з ранків в середній групі номер 3, Надія Андріївна і Олександр Володимирович, голова райдержадміністрації, пообіцяли, що в цьому році буде проведена реконструкція. Дитячий садочок-дзвіночок перебуває на балансі селищної ради, тому на реконструкції покрівлі виділили понад 500 тисяч гривень. Решту – 316 тисяч гривень – райдержадміністрація. Якщо це на балансі селищної ради, то це треба з цього і починати, а не перекидати рейки, що це районна рада не вирішила, районна влада не сприяла. Я вважаю, що кожен господар мав, якщо я знаю, що в моєму відомстві 48 навчальних закладів, значить я знаю, що я відповідаю за кожен з них. Але якщо сьогодні державні садочки на у відомстві селищної ради, значить це їхнє клопотання. Завершити ремонт скоріше зазначеного терміну не вдалося, каже керівник закладу. Причина – затримка платежів управління казначейства за виконані підрядником роботи. Наразі завдяки підтримці керівництва районної ради та обласної адміністрації кошти надійшли в район і роботи з покрівлі даху відновлені. Це велика була проблема, тому що вона не дала можливість вчасно зробити, скажімо, перекриття даху в дитячому садочку Гусятинському. Він у нас один і прийшлося його зачинити, тому що була реконструкція даху і затягування десь перерахунку грошей по, скажімо, державних коштів, примусило чи змусило такі ситуації статися. Тобто затримка коштів, значить затримка або розтягування реконструкції, що привело до своєрідного такого недорозуміння, непорозуміння, ну і невдоволення, звичайно, батьків, тому що діткам треба розвиватися, вчитись, виховуватись, батькам треба їхати на роботу, їм треба працювати. Але ця проблема вирішена, і з підрядчиком є домовленість. Він вже фактично заробітну плату він сплатив. Завтра він їде за, скажімо, рештами матеріалу, за самою черепицею, яку металочерепицею, яку буде перекривати. Тобто ми тримаємо це питання завжди на контролі. На сьогодні у дитячому садочку перекрито 2/3 даху. До 10 грудня, каже директор дошкільного закладу Степан Байдак, ремонтні роботи завершать, і діти знову відвідуватимуть садочок ясла дзвіночок у Гусятині. У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» розпочинається новий цикл проєкту «Мобільна праця з молоддю». Він передбачає допомогу і підтримку дітей зі складними долями. Проєкт діє з 2004 року, і за цей час матеріальну допомогу та моральну підтримку знайшло чимало вихованців, які стали дорослими. Уперше охрестили дитину молоді батьки, яких виховав «Карітас». Таїнство відбулось невимушено, безпосередньо і щасливо. Обряд здійснював отець Андрій Марчук.
Хрещеними батьками були працівники благодійного фонду. Коли я захотіла дізнатися прізвища хрещених батьків, вони відповіли: «Ми це робимо не для слави, а заради дівчинки, аби у неї був духовний захист та покровительство». Батьки Діани Вероніки теж були учасниками проекту і жили у притулку. Вони довго вчились мріяти, посміхатися, щиро радіти та бути щасливими. Раніше проект називався «Діти вулиці», однак організатори згодом змінили назву, оскільки це далеко не є «Діти вулиці». Дивлячись на їхню згуртованість, спеціалісти констатують, що такі діти стають єдиною сім'єю. З ними працює педагог, психолог, керівник проекту. Сьогоднішня подія така хороша, що в нас склалася, сім'я створилася, і в них народилася донечка, де сьогодні її похрестили, звати дівчинку Діанка Вероніка. Це така молода наша сім'я, вже не перша, тому в нас є ще одна сім'я, якою ми опікувалися і опікуємося далі. Наш проект полягає в тому, що ми молодим людям допомагаємо як психологічно, які, ну, психологічні свої якісь такі проблеми пережити, також і підліткам, які приходять до нас, це є діти з проблемних сімей, є діти, в які склалися життєві обставини важкі. Тобто це є діти, які без батька або без мами є під опікою когось, бабусі, дідуся або одинокі мами, які виховують своїх дітей поодиноко, які не мали моделі сім'ї, і ми їм допомагаємо створити якісь хороші атмосферу в сім'ї, навчити, принаймні, як можна налагодити стосунки з своїми дітьми. У нас є різні заходи, які проводяться і з сім'ями, і окремо з дітьми. Спеціалісти стверджують, що сучасне суспільство не завжди є здоровим, і в ньому існує багато проблем, які називають соціальними явищами. Органи місцевого самоврядування не в змозі впоратися із всіма цими проблемами. Тому діяльність таких організацій, як Caritas, є важливою. У Тернополі понад 200 дітей позбавлені батьківського піклування. Вони в першу чергу потребують підтримки і людського тепла. Добре, коли в очах таких дітей Карітасу з'являється надія на подальше життя і бажання чогось досягти. І на завершення цікава інформація для любителів покупок. Щорічно у четверту п'ятницю листопада люди в багатьох країнах світу на добу відмовляються від будь-яких покупок, нагадуючи собі про те, що надмірне споживання – небезпечна суспільна тенденція. Саме у цей день громадські активісти закликають максимально тверезо ставитися до своїх покупок і протестують проти суспільства споживання. Отож, якщо ви щойно зібралися за покупками, маєте нагоду долучитися до цієї акції. А на цьому у мене все. Гарного вам вечора і до зустрічі у наступних ефірах.